Старирічна Юлечка бережно вдягає шапочку своїй ляльці, аби та не застудила вушка, як піде гуляти. І байдуже, що гуляють вони тут же ж, біля ліжка, вже третій місяць. У малятка гостра мієлоїдна лейкемія з ускладненнями, а проявився рак крові звичайним кашлем. Лікарі думали бронхіт. Ну і боліли її ножки, але ми не звертали увагу, вона там ввечері прийшла, а мамі ножки болять. Ми думали, отак, вона бігалася, та й болять ножки, та й пощипала її назад. Нічого перестало їй боліти. І синячки мала. Погані аналізи крові Юлії і діагноз ошелешили батьків, адже потрібне тривале лікування, а в них тільки-но помер 8-річний син. Та вже пройшли 3 блоки хімії, попереду ще один, а далі варто робити трансплантацію кісткового мозку. Єдиним порятунком і єдиним шансом на одужання є алогенна трансплантація від неродинного донора. Десь приблизно десь так в загальному місяць часу є, місяць, так? Місяць, так. По протоколу – місяць. Допомогти з операцією за кордоном взялося кілька благодійних фондів. Документи взяли на розгляд. Благодійний фонд також «Крила надії» пошуку клініки. Надіємося, що це буде Польща, але є також і інші європейські країни. Але всюди десь вартість такої операції в районі 120 тисяч євро. Зі всім, там вже з проживанням враховується, півроку перебування в цій країні. Батьки не зможуть самотужки зібрати такої суми, тож благають допомогти. Вже добрі люди пожертвували 18 тисяч євро, а батьки Юлі за них і за доню щоденно моляться. Хто може, нехай нам допоможе, скільки хто, скільки зможе нам вилікувати дитину. Нам кожна копійка людська дорога, тільки щоб вилікувати дитину. Оксана Синишн, Юрій Котоус, «Західнет новини».